польський президент Анджей Дуда підпише скандальні правки до закону про Інститут національної пам'яті, який в Україні вже встигли назвати антибандерівським. Ще зранку українські депутати закликали президента Польщі повернутися до конструктивного діалогу. Однак результату це не дало. Обурилися таким правкам і в Європі, і в Ізраїлі, і навіть в самій Польщі. Дмитро Литвиненко про новий сусідський закон і його наслідки. В українському парламенті знову польський день. Створення антикорупційного суду чекає. Рада просить польського президента про вето. Згадують Івана Павла II, того, що вчив світ вибачати. Наголошують святого Івана Павла. А ось польські депутати точно на святі. Польські депутати зробили черговий крок у бік політизації історії, нагнітання істерії і створення штучної напруги між Польщею і іншими країнами. Нагадаю, спочатку Сейм, потім Сенат Польщі проголосували за зміни до закону про Інститут національної пам'яті. Заборона бандерівської ідеології, карна відповідальність за заперечення злочинів українських націоналістів. І ось сьогодні вранці депутати не встигли ще звернутися до польських очільників, як отримали відповідь з Варшави, ясно, як день. Повідомляю панство, що підпишу той закон. Втім, я беру до уваги, що є голоси спротиву. Ніби це заборона говорити правду. І тому ми відправляємо той закон до Конституційного суду. Тож українські нардепи зранку працювали в холосту. Хіба виговорилися? Вже після новини з Варшави радикал Мосійчук вимагає відкликати посла та діставати скелети із шаф, мовляв, вони нам про Волинь, моїм про виселення українців із прикордонних регіонів після Другої світової. І почати працювати над проектами постанов і законодавчих актів, які визначать геноцид української нації, здійсненої поляками в ході операції «Вісла». А ось в цьому відео трохи менше, ніж 3 роки, ті самі депутати, дивіться, радо розбирають польські прапорці. Їх не вистачило, бо 9 квітня 2015 року до парламенту проїхав президент Польщі, тоді це був Броніслав Комаровський. Він говорив приємні речі, його постійно перебивали оваціями. Жодної хмаринки на політичному горизонті. Не буде стабільної, безпечної Європи, якщо її частиною не стане Україна. І вже через годину після блискучого виступу польського президента Рада приймає законопроект радикала колеги Мосійчука Юрія Шухевича про визнання УПА бійцями за незалежність, національними героями. Поляки вирішили то спеціально, ляпас їхньому президентові, але не розуміли за що. Можна по-різному ставитися до Бандери, як ставляться на Сході чи на Заході. Але не можна не визнавати право українця захищати свої свободи. Грзегорз Мотика – польський історик, член Ради Інституту національної пам'яті. Він каже, добре зважуйте, як визнаєте когось національним героєм, бо тепер відповідаєте як за все добре, що герой зробив, так і за все погане. УПА боролося з радянською владою. Добре. УПА залякувало поляків і змушувало тікати їх з Волині. Погано. Між поляками і українцями є тільки один спірний момент нині. Це Волинь і антипольські акції УПА. Ніде не було так, щоб сторона українська сказала, визнаємо, що УПА допустилась антипольських чисток на Волині. Завжди говорили, просимо вибачення за насилля, коли взаємно один одного мордували. Є факти, які, про які ми можемо говорити, які можемо називати злочинними діями окремих вояків Української повстанської армії, окремих вояків армії Краєвої. Але неймовірно важливо розуміти, що ці окремі факти не дають підстав називати ані українською повстанською армією, ані армією крові злочинними структурами. Нещодавно я повернувся з Польщі. Там познайомився з пані Марією, журналісткою польського ТБ, що веде передачу про Схід, Україну і Росію. І вона мені казала, наші політики постійно забувають, що в стосунках Польщі-України завжди є третій. Прошу вибачити, але 2 хлопчика у пісочниці побилися лопатками, не розуміючи, для чого б'ються. А потім прийшов 3-й, дужий хлоп, і він поб'є і одного, і другого. А це ще один мій новий знайомий, теж з останньої поїздки до Польщі, Анджей Стасюк. Письменник, драматург, він перекладає і видає в Польщі Жадана, Андруховича, Дереша. Нещодавно польські інтелектуали зробили те саме, що й українські депутати звернулися до президента з проханням не підписувати той закон про УПА і перестати лякати суспільство націоналістами. Анджей, звісно, те підписав.
Страх дуже добре об'єднує людей. Страх – це дуже вигідно для політика. Вони провокують ворожнечу. Країною, в якій панує страх, зручніше керувати. Населення змобілізоване. Жоден скандал ніколи не зашкодить моїй дружбі з Юрком Андроповичем.